Мої вітання на YouTube-каналі «Сій час». Мене звати Тарас Федірко. Впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. На лівобережжі Херсонщини воїни ЗСУ продовжують утримувати займані позиції та нищити ворога. Та попри це, українські оцінт-аналітики пишуть, що на цьому рубежі фронт застопорився. Чому? Яка ситуація в районі Бахмута та чи досягли окупанти успіху на Лиманокуп'янському напрямку? Про це все почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш YouTube-канал, ставте вашу вподобайку та обов'язково прокоментуйте це відео. Отож, на лівобережжі Херсонщини, як пишуть західні аналітики, українські війська продовжують обороняти свої позиції в Кринках. За їхніми даними, підтверджених змін на цій ділянці фронту впродовж доби не відбулося. Як пишуть українські оцінт-аналітики, фронт тут остаточно застопорився. Наразі морпіхи ЗСУ просто намагаються тримати оборону на наявному плацдармі. За їхніми словами, на превеликий жаль, втрати з нашого боку почали збільшуватися. І все через дрони, які заважають нашим морпіхам проводити ротації та привозити нових людей на лівий берег. Після низки успішних знищень російської авіації вони стали набагато рідше скидати каби на плацдарми, що зіграло нам на руку, але тим не менше росіяни продовжують обстріли з артилерійських установок. І до того ж, значно більше з їхнього боку стало скидів на українські човни, що ускладнює роботу морпіхів. Також ворог поступово відмовляється від мисних штурмів і переходить на більш поступовий темп наступу малими піхотними групами. Як зазначають аналітики, ситуація не катастрофічна, але дуже важка. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, командування противника почало проводити перегруповування своїх сил і засобів через необхідність виправдати вади бойового управління між частинами своєї тактичної групи, яка діє проти українського плацдарму в районі Кринок. Адже через неузгодженість в цих питаннях у противника продовжують мати місце випадки дружнього вогню, несвоєчасного висування підрозділів на вихідні рубежі, вихід їх у зони ураження підрозділів ЗСУ. За словами Машовця, в ході спроб підсилити підрозділи 26-го мотострілецького полку, який діють південно-західніше Кринок, штурмовими групами зі складу 337-го десантно-штурмового полку, останні були обстріляні своїми ж побратимами зі стрілецької зброї та мінометів і були вимушені відійти у район західніше Кринок. Про проведення певного перегруповування сили засобів противника на цій ділянці також свідчить і переміщення ряду підрозділів 144-ї окремої мотострілецької бригади. Очевидно, що сенсом цих дій є концентрація бойового управління в руках єдиної командної інстанції. Ймовірно, такою в районі Кринок є штаб 104-ї десантно-штурмової дивізії. Скоріше за все, в оперативному підпорядкуванні командування цієї дивізії також знаходяться до батальйону 810-ї окремої бригади морської піхоти, до двох мотострілецьких батальйонів, а також вогневі підрозділи артилерії 70-ї мотострілецької дивізії та загалом 18-ї загальновійськової армії. З формальної точки зору, зазначених сил противника цілком достатньо, щоб ліквідувати український плацдарм в районі Кринок, але цього до сих пір так і не відбулося. Причому у цьому сенсі варто зазначити, що наприкінці минулого року противник здійснив одразу декілька спроб вирішити це питання, досить активно атакуючи плацдарм. Але понесши відчутні втрати, був вимушений після кількох тижнів майже безперервних атак знизити рівень їх інтенсивності в окремі дні до нуля. На думку військового оглядача Костянтина Машевця, головна роль плацдармів у тому, щоб відсунути російську артилерію, убезпечивши Херсон та правобережжя. Втім, про їхні розширення поки говорити зарано. Наразі українські штурмові групи постійно переміщуються, не закріплюючись на стаціонарних позиціях. А противник перекинув дивізію ВДВ, щоб видавити наших хлопців із лівого берега і не дати можливості сформувати реальний плацдарм. Поки його немає, ми намагаємося закріпитися, вести контрбатарейну боротьбу. До того, як ми отримуємо стійкий плацдарм, потрібно ще багато зробити. Наприклад, він повинен простягатися вздовж Дніпра не менше ніж на 20 кілометрів і не стільки ж углиб. Коли ми отримаємо контроль над квадратом 20 на 20, можна буде говорити про якісь понтонні переправи, про перекидання додаткових сил і наступальні дії. А наразі це підготовка до створення плацдарму, а наші війська постійно переміщуються вузькою смугою від голої пристані до козачих лагерів. А що стосується втрат ворога, то в районі села Піщани військові з 35-ї окремої бригади морської піхоти уразили російські позиції. Таке відео нині шириться мережею, на ньому можна побачити, яка розвідка скоригувала вогонь артилерії. Як результат, декілька окупантів стали 200-ми. В районі Кринок бійці з 36-ї окремої бригади морської піхоти знищили поодинокого російського піхотинця. Результат роботи військові виклали у своєму телеграм-каналі. На оприлюдненому ролику можна побачити, який впівідрон летів виконувати завдання. Однак, побачивши окупанта, різко змінив курс і ефектно знищив його.
Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 8 російських загарбників. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Півдня України. Зазначається, що окрім особового складу було знищено одну ЗРК, 12 самохідних артилерійських установок, танк, 3 БТР-80, 6 одиниць автобронетехніки, радіолокаційну станцію, 2 комплекси відеоспостереження та 1 ворожий човен.